кінець про дивовижі за кордоном. Світлове шоу в іспанській Авілі. На головній візитівці міста стіні в 250 метрів то з'являлися, то зникали різноманітні візерунки. Всі на честь покровительниці міста святої Терези. Іспанська монахиня народилася в Авілі, а новітні технології дали змогу відтворити на стіні основні віхи її життя. Організатори світлового шоу розповідають, це лише репетиція ще більшого дійства. Наступного року зображення спроєктують і на інші споруди в Авілі.